Друзі, всім привіт! Залітаю в продаж BMW X4 2017 року з пробігом 137 тисяч на 2-літровому бензиновому двигуні та повному приводі. Маємо такі дісочки. Резина зимова, літо є. Безключ передні двері, коньячний салон, електропривід сидінь плюс пам'ять, пасажир, електропривід, Harman Kardon музика, мультикермо, підрульові ліпістки, автосвітло, автодощ, парктроники, камера, двохзонний клімат, підігрів передніх сидінь, люк. Ззаді чисто, охайно. Маємо також підігрів сидінь в такому білосніжному кольорі. Електропривід багажника. Як бачите, він у нас величезний. Так що ж, друзі, це авто можна подивитися на Немирівському шосе 94. Є придбати як за повну вартість, також розрахувати собі лізинг. Чекаємо на тест-драйв та перегляд. Хапай авто!